Польское телебачение представляет. Фильм со страшной назвой. Частка шостая. Сценарист Ежи Немчук. Композитор Ян Поспішальський. Режиссер Лешик Галыш. У фильме выступают великий таємничий господар Ліхтар, трое пленков Тока, Пінек и Хоболт, Сонік, Татун, Мамуна. Прочнитесь, там не что ходить. Вы так само это бачите? У вас ничто не бегает по плячах? У меня по нозе нечто лазить. Цікаво, что это? Блыха. Я учора спав с котами, холодно было. Блыха не светится. А по мне, так хай себе. А может, это люди? Люди? Духолюды? Треба разбудить кого-нибудь. Буди, Вива. Это ж не Лил, а Сонік. Пошли дурного за ним другого. Лилу не удалось разбудить, а Сонікам яны однольковые. Сонік нават больше. Что здарылося? Сам погляди. Это может быть люд? Татун каже, что люди не існують. Мамуна, уставай! Там светло лазить. Потушите, коли ласка, светло и не лазьте. А
Далі. Я апошній раз дозволила тобі слухати історії Віва. Пізніше ти сам не можеш спати і нам не даєш. Заснути нам спати не дає. Глупство зробила. Ви ж не боїтеся почвар, дик чому ховаєтеся? Хто сказав, що ми боїмося? Ми тут рихтуємо на його пастку. А по що він полезе під сервант? Як по що? По Хоббалта. Там. Гэта я. Типова для Люда. Каже я, а там зусім не ён. Хто? Люд. Ти його впускаєш, а ён тебе пужає. Не відчиняй. Але двері відчинені. Хутка, хутка. Тут живе дядок лісовик. Хіба не. Приходьте завтра раніцей. Мені зручней уночі. Типово для Люда. Пужай уночі, а удень сам боїться. Чиє гэта голоси? До дядка нехта. Ви до дядка? Певна за скаргою, що дядок зробив вам нечто з головою не так. Ох, дядок, як так можна? Гэта спадчынная. Я старый знаёмы дядка. Мене завуть Ліхтар. Дядок ніколи не оповідав про вас. Типово для Люда. Підшивається. Ні, люди пужають, а краўцы підшиваються. Мені довелося змінити прозвище. Раніше я був подсвечником. Бачите, як мутить? Типово. Ах, спадар подсвечник. Дядок буде рады. Виховали на болоті тих, кого переслідували марбати. Тепер мені самому треба ховатися, міняти прозвище. Я більше не можу. Гасну в самоті. Ах, у нас ви не посумуєте. Живіть у нас. Живіть. Ні-ні, я буду замінати. Сядайте, крі ласка, дядок буде вельми радий. О, я почекаю. Спадар Ліхтар терпливо чекав дядка. Не спяшаўся, бо быў несямейны. Ён разлічваў, што дзядок-вынаходнік знойдзе яму жонку. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Чыталі Сымон ды Руся.